Ну що ж, привіт, мене звати Михайло, і сьогодні ми поговоримо на тему пішоходи на дорогах. Тобто проблема є. Насправді немало ДТП стається саме з вини пішоходів, і за того, що вони переходять дорогу у неправильному, невідведеному для цього місці, або по інших причинах. І беручи до уваги саме наше містечко, у нас є дуже така цікава вулиця, вулиця Маяковського, на якій протягом деякого часу мій знайомий зібрав дуже багато матеріалу із порушенням правил дорожнього руху саме пішоходами. Давайте розглянемо ось таку ситуацію. Та сама вулиця, ті самі проблеми. З нормальним тротуаром і двоє. Чи чотири, є чуть-чуть за. О. А це декілька днів по тому на тій же вулиці. Багато хто звертає увагу на водіїв, які паркуються не там, де потрібно, але, на жаль, до пішоходів у нас менше уваги і до їх порушень у тому числі. З вулиці Маяковського ми маємо ще такий матеріал. Та сама вулиця, та сама проблема. Тротуар є, тротуар нормальний, не хуже, ніж сама дорога, но пи***є по дорозі. Причому ще говорить по телефону. Зараз ми попробуємо на неї наїхати, може вона пойме, що, треба їхати, йти по тротуару, твою. Ні, ноль реакцій. І такий. Демонструю, що тротуар нормальний. От прям нормальний. Не засипаний, ніким, нічим. Ану, може мозк включить? Ну, давай, включи мозк, ні? Включи, ну, хрен. А як вам ось це? Шановні пішоходи, мать, є, нормальний тротуар? Ні, він буде тьохати по дорозі. Каблуки? Ні, каблуки нема. Нормально вона може йти. Тротуар в такому ж тому ж самому состоянні, що й дорога. Тротуар ще ліпше, бо на дорозі ями. Дівчина побачила скору, захотіла зайти. Ну давай. Богатирська сила. Насправді я сам нерідко переходжу вулицю у невідведеному для цього місці і сам нерідко не помічаю ось такі невеликі порушення. Але до чого веду всі ці думки? Що давайте будемо толерантнішими один до одного, тому що кожен водій, який паркує свій автомобіль, автоматично стає пішоходом. І так само пішоход після того, як пройшовся по тротуару або по вулиці, сідає за кермо свого автомобіля, стає водієм. Тож давайте один до одного відноситися з більшим порозумінням і бути більш толерантнішими. Претензій абсолютно немає до нього. От прям тепер претензій немає. Тротуара немає, іде по обочині. А претензій абсолютно немає. До речі, якщо ти побачиш пішохода, який рухається прямо по проїжджій частині і не планує з неї сходити, не соромся зазняти це все і відправити на електронну адресу, яка буде вказана в описі, тому що група, де показують неправильне паркування водіїв, така вже існує в Фейсбуці, а пішоходів, які порушують правила, знімають не так багато людей.